Миколаївські правоохоронці викрили жителів Вознесенська, які передавали наркотики до виправної колонії. Керував таким бізнесом – засуджений. Деталі спецоперації дивіться далі. Момент передачі наркотиків до виправної колонії зафіксували камери відеонагляду. До стін закладу під'їжджає автомобіль, з нього вибігає чоловік, перекидає пакунок через огорожу та їде. У цей момент вже на території колонії пакунок забирають. Організатором схеми є громадянин, який відбуває покарання в місцях позбавлення волі за вчинення особливо тяжкого злочину. Він же позиціонує себе як смотрящим за виправною колонією та здійснює вплив та тиск на засуджених. Саме 27-річний засуджений замовляв наркотики у своїх спільників, які перебували на волі. Вони пакували товар у спеціальні кейси та перекидали на територію колонії через огорожу. У подальшому організатор схеми розфасовував вказані наркотики та розповсюджував їх по всій території виправної колонії. За даними поліції, до схеми причетні щонайменше троє жителів Вознесенська. Двох із них затримали, ще один перебуває в розшуку. Під час проведення санкціонованих обшуків як на території виправної колонії, так і за місцями мешкання фігурантів вилучені наркотики, а також мобільні телефони, якими координувалася вся злочинна схема. Тепер фігурантам злочину загрожує до 10 років за ґратами. Слідство триває. Катерина Сільман для МСН.